Доброго вечора, мої дорогі. Сьогодні для мене велика честь і радість співати для вас. Адже я приїхала до вас з Чернівців. І ви знаєте, я по дорозі думала, який привезти для вас такий подарунок для вашого серця в такі різдвяні свята. Отже, наступна пісня «Най буде день, най буде ніч». І подарунком для вас буде неймовірна Марічка. Для вас! Будуть приходити люди, в полі багаті, веселі сумні, радощі дух нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде.